Легенда не встояла. Найпотужніший за останні 10 років буревій завалив історичне дерево у США. Гігантські секвої в Каліфорнії було понад 1000 років. У середині аж 10-метрового стовбура навіть пролягав тунель. Не могла приїхати автівка. Дерево було місцевою туристичною принадою. Окрім стародавніх секвой, вітер також повкладав електростовпи. Тому в Каліфорнії без струму понад 500 000 будинків. Буревій пронісся з потужними зливами. Кілька річок вийшло з берегів. Приблизно 4000 людей евакуювали. Про загиблих поки не повідомляють.